Buongiorno amici, in questa fresca mattinata di autunno, questa mattina io ed Eliana siamo venuti a visitare una nuova fattoria che è aperta da poco, a pochi chilometri da casa nostra, ed è una fattoria dove si allevano molto probabilmente le lumache, una molto particolare. Siamo curiosi anche noi di visitare questo posto e lo faremo insieme a voi perché vogliamo appunto vedere di cosa si tratta. Qui ci sarà un'escursione con degustazione finale delle lumache. Oggi io ed Eliana lavoreremo insieme perché Eliana vuole spiegare in lingua ucraina anche per gli amici e per tutte le altre persone circa questo posto. Eліана. Привіт, друзі! Я трошки хочу сказати нашим українським друзям про сьогоднішню подорож нашу, оскільки ми йдемо до равликової ферми. Це новий формат українського його фермерства. Він новий, тому я хочу показати його також вам. Для того, можливо, вам буде цікаво або самим поїхати, або проекскурсувати з нами, а також продегустувати. До зустрічі! E siamo arrivati in questo momento all'interno di questa fattoria. Facciamo una. Facciamo una panoramica di questo posto che noi non conosciamo, ma conosciamo, come ripeto, insieme a voi. Adesso diamo uno sguardo a questo posto. In questo momento abbiamo trovato le prime protagoniste di questo posto, che sono appunto le lumache, come vi abbiamo detto prima. Beh, questo è un posto, adesso siamo in pieno autunno, è abbastanza. Sembra il momento desolato. Speriamo arrivi qualcuno. Ci diamo una piccola pausa al caffè prima di iniziare la nostra escursione tra le lumache. Набрати сил для початку екскурсії. Siamo all'interno di una stanza dove sono delle lumache, siamo all'inizio della nostra escursione. Я зала, в нас взагалі технічно це є репродукторна. Тобто це зараз один стелаж і два в залі. Це є демонстрація для наших відвідувачів, тому що таких стелажів, коли у нас починається репродукція, в нашому приміщенні знаходиться від 2 до 4 тонн репродуктора. Це той об'єм, який нам потрібен для того, щоб за 2 місяці прямої репродукції. Це маракайські чи? Це максима, це серед азіатські. Стосовно назви навіть максима, то що він є великий. Люлів він, наприклад, йде трошки менше. Це такий у нас переросток. А так взагалі товарна вага, це є такі от такого розміру рали. Adesso vi mostro una delle tante lumache da vicino. Ви бачили, що там теж 2 місяці збір з природи його, коли він стає статево зрілим. А статево зрілим стоїть тоді, коли, наприклад, мушля перестає вже рости і край мушлі завертає, формує таку полочку, яку називаємо. Бачите, вона так завертається. Тоді ралик стає статево зрілим, він може вже розмножуватися, розплідуватися, але для мене зрілим. Розмножився, ляг спати, якщо пережив зиму, просипається весною. Due lumache che amoreggiano, guardate. Він ламає край мушлі такого, обгризає її. È la natura. Сам. І все, і провокує її далі ріст. І так він може робити 3 рази. Pensate che. Це він обламав і далі, він же сам молодий хлопець. Він ще за рік там десь сантиметр, два її наросте десь у такого. Так на самому що цікавіше, що його товарна вага, котрого приймає, cosa farà questa lumaca?
Якщо максимум, наприклад, ну, більше 32-37 метрів, це 27-32. Pensate che quella che noi chiamiamo la casa delle lumache sono vere e proprie vitamine per le lumache stesse. Коли вони вже заповзли сюди, ми бачимо, що тут їх вже багато. Починаємо там контролювати продукцію для лумаки. Підняли горшик, зараз буде трошки прозоре. Ми дивимося, там є осмітра, бачите, копа не Il pene, come la questa, le lumache hanno sul lato della testa. Questo è якраз тільки відкладає. E guardate qui nella terra dove le lumache vanno giù, questa parte bianca che vedete sono le uova delle lumache. Ogni lumaca va sottoterra a depositare le proprie uova. Максимально чисто від землі, закладаємо в такі ж самі майже ємкості з кришечками. Але закладаємо по графіку. Взагалі теж дуже цікаво. Тут все робиться з математичним розрахунком. З власних ресурсів, з власного організму. Коли ралик вже зніс ікру, його так береш, підіймаєш, а його не видно. Він туди всередину впав, ще такий аж живий. Умови на лумака. Guardate, dopo che le lumache hanno fatto l'uovo, nascono le lumachine piccole, bambine. Guardate che spettacolo. Подвох торчать. Да, и второй пополз. Ай, Бузи. Чего? Лумакины пиколиссимы. Adesso Eliana ha preso due lumache, come vedete ce le ha nelle mani, perché le vogliamo riscaldare, vogliamo dare caldo per queste lumache, perché poi vedrete il motivo per cui lo stiamo facendo. Scriviamo il numero sulle nostre lumache. Опа. Мостяно. Восьмой. 9, 10, 11. Perché abbiamo scritto un numero sulle nostre lumache e le abbiamo riscaldate prima? Perché adesso scatta la parte più divertente, che è la competizione tra queste competizioni di corsa tra queste lumache. Che spettacolo. Опа. Давайте так на Le lumache di Tutti i partecipanti vanno al centro del tavolo, come vedete partono dal centro del tavolo per partire una grande corsa per andare verso l'esterno del tavolo. Так, борьба тут допускається, може якийсь ралик на якогось залазити, на ньому кататися, його перевертати, завертати. Але то, Дані, руками не трогати, тільки кричати, подавати. Все, в нас пішов старт. Все. Старт! Вау! Давай. Їхня задача. А вон номер 7. Найшвидше у нас були перегони. Ну, 7, на 8. Найшвидше, да. А 7, 8. Queste sono le cose. Forza, forza. Che vi abbiamo allenato, forza. Andiamo che vi abbiamo allenato. Нато. Ми тут так граємо. Ні, це мій четвертий. Ну, ти кажеш, йому треба кудись темне місце. Non ci deludete, non ci fate perdere. Ти зараз зараз тобі не видно, да? Так, дивіться, давайте тоді зараз так, щоб було не дуже довго чекати. Перемагає той, котрий повзе. Як тільки спутав, він такий наглий. La corsa termina quando le lumache, la lumaca esce fuori dal
dal ротондо бянко, бянко-чорне росо. Восьмий номер, за рахунок того, що він короткий, він може швидше сповсти, да. Le nostre sono un pochino... Fuori strada, ma... Guardate la numero 10 come compete la grande. Поки що я бачу, що вісімка... Вісімка явний лідер буде. La nostra numero 7. Anche la 8, la nostra 8. Wow. La nostra 8 sta uscendo. Ovviamente la nostra numero 8 sta in vantaggio. Deve uscire completamente dal reparto bianco. Forza. Abbiamo scommesso $1,000,000 su di te, dai che ce la fai, non ci deludere. Dai che vinciamo. 2 oui. E dopo aver fatto il tifo e dopo aver vinto con la nostra lumaca numero 7, se mi ricordo bene, adesso siamo qui ad aspettare la degustazione delle nostre lumache con tante salse di diverse, e con questa degustazione che dopo vi mostreremo, diciamo che la nostra esperienza qui dopo finirà. Ok, tra un po' vi mostriamo il tutto. Ми трошки показали вам цю ферму, на яку ви можете приїхати подивитися, але краще буде тепло, тому що вітер холодно. Але ми отримали масу насолоди. Зараз хочемо продегустувати м'яско або ці равлики, як вони будуть нам смакувати. Ми покажемо вам цей продукт. Будь ласка, дивіться. E sono arrivate le nostre lumache, abbiamo ordinato le lumache four season, cioè sono lumache con 4 di differenti salse, molto probabilmente di stagioni, come potete vedere. Il tutto accompagnato da birra e vino, insomma. E siamo pronti per degustarli e niente, a questo punto lascio la parola ad Eliana, adesso sarò io a riprenderla, e che vi spiegherà, spiegherà per gli amici ucraini. Give me telephone, please. Speak for your friends. Зараз ми продегустуємо равликів. Це називається це блюдо 4 сезони. Саме воно найпопулярніше тут для людей, які ще ніколи тут не були. Це 4 різних соуси. Ну і звичайно вино для мене. E con questo, amici, è proprio tutto. Vi salutiamo con questo vento incredibile, freddo anche, e ci vediamo al prossimo video. Ciao ciao!